В ефірі телеканалу «Алекс.UA» випуск новин, у студії Дмитро Непомящий. Ми продовжуємо інформувати вас про події воєнного часу, давати заяви та звернення офіційних осіб, а також повідомляти іншу інформацію. Про ситуацію у місті, області, Україні та світі, на передовій і в тилу, далі у хроніках воєнного стану. Міжнародний суд ООН у Гаазі зобов'язав РФ негайно припинити війну в Україні. Було ухвалено рішення про те, щоб запровадити тимчасові заходи проти агресора. Наказ є обов'язковим до виконання РФ згідно з міжнародним правом, хоча агресор вже давно не визнає цього права. Тим часом президент США Джо Байден повідомив, що Україні найближчим часом передадуть оборонну допомогу на мільярд доларів. Вона включає 800 систем ППО, 9 тисяч протитанкових комплексів, безпілотники, 7 тисяч одиниць стрілецької зброї і 20 мільйонів боєприпасів до неї. А поки що українські захисники успішно пораються своїми ресурсами. Станом на 17 березня знищено 14 тисяч особового складу ворога, 86 літаків, 108 вертольотів, 11 безпілотників, 43 засоби ППО, 444 танки, близько 1500 бронемашин, 201 артсистема, 72 реактивних, 864 автомашини, 60 цистерн, 3 судна, 10 одиниць спецтехніки. Секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв у своєму зверненні повідомив про останні зміни у місті. Наші захисники тримають оборону на запорізькому напрямку і, як раніше, завдають ворогу нищівних ударів. У свою чергу агресори продовжують наносити систематичні вогневі удари із артилерії, але на цей час вони знизили темп наступу. Рашисти мають проблему зі своєчасним поповненням запасів палива та боєприпасів. Особливий склад окупаційних військ, а це в основному молоді строковики, виснажений. Тож ворог слабішає, а наша армія робить свою роботу на відміну і з кожним днем наближає нашу перемогу. Але розслаблятися ще не час, будьте зібраними та мобілізованими. А ми, в свою чергу, продовжуємо інтенсивно укріплювати місто та його околиці. Далі про ситуацію в різних населених пунктах Запорізької області. У Мелітополі, як повідомляють місцеві телеграм-канали, представниця окупантів Данильченко, які незаконно призначили її на посаду міського голови, віддає басейн на потреби ворога. Там будуть розміщуватися окупанти і для них обладнають бар та місця для сну. Тим часом законний мер, вчора звільнений з полону Іван Федоров, готується до повернення. Уважаемые мелітопольці, это моє перше відео після 6-дневного задержания, нахождения в плену и освобождения. В первую очередь я хочу поблагодарить каждого мелитопольца, который, не боясь быть в заключении, не боясь репрессий, не боясь допросов, отстаивал свою позицию. Выходил на митинги, выходил на демонстрации, тем самым декларировал, что мы свободный народ, мы украинцы, мы мелитопольцы. У нас так принято отстаивать свои интересы громко. Я хочу поблагодарить всех вас за поддержку. Каждый день, находясь в информационном вакууме, находясь в изоляции, я чувствовал, что вы за меня боретесь и сражаетесь. Я хочу поблагодарить всех наших друзей Мелитополя, которые отстаивали интересы мелитопольцев, мои интересы на международной арене, на всеукраинской арене и сделали все возможное, а порой даже невозможное, чтобы мое освобождение было скорее. Я хочу поблагодарить президента Украины Владимира Александровича Зеленского за помощь, за поддержку, что освобождение стало настолько быстрым. Чуть позже я расскажу все детально и поговорим о планах. И абсолютно точно я уверен в том, что вместе с нашей командой мы абсолютно в скором будущем поднимем наш украинский флаг над центральной площадью Мелитополя. А те, кто его снимали, абсолютно точно уже не будут жить в нашем прекрасном городе. Слава Україні! Зазнало обстрілів селище Новояковлівка Комишувайської об'єднаної територіальної громади. На щастя, постраждалих та загиблих серед мешканців немає. Але те, що застосовують агресори проти цивільного населення, продовжує жахати. Також сьогодні окупанти обстріляли із селища Зарічне Димитрівської сільської ради. Постраждалих немає.
Запорізька атомна електростанція та місто Енергодар захоплені окупантами та вже 13-ту добу перебувають під контролем ворожих військових формувань. Окупанти продовжують підривати на території станції снаряди та міни, що не розірвалися під час обстрілів. Але роблять це здебільшого на місці, де знаходять такі боєприпаси. Тобто, де завгодно на території станції. Навчально-тренувальний майданчик та адміністративна будівля в руїнах. Вчора внаслідок ворожих обстрілів було пошкоджено високовольтну лінію електропередач Запорізької атомної станції Каховська 750 кВт. Через неї здійснюється видача електроенергії. Таким чином, із 4 високовольтних ліній робочою залишилась лише одна. Відтак, потужність 2 енергоблоків Запорізької атомної, що зараз працюють, було зменшено. Ремонт ліній буде розпочато найближчим часом. Наразі такої прямої загрози, значить, відключення електростанції від української енергосистеми немає. Хоча, безумовно, та мережева інфраструктура, яка з'єднує Запорізьку АЕС з енергосистемою, вона пошкоджена, і ми плануємо розпочати відновлювальні роботи найближчим часом в тих місцях, де дозволятиме обстановка і мають бути принаймні забезпечена відсутність бойових дій. Також голова «Укренерго» спростував наміри окупантів передавати енергію Запорізької атомної до Криму. Приєднання там чогось до Криму, зокрема там Запорізької атомної електростанції, це, знаєте, історія з технічної точки зору, це історія з розряду запуску космічних кораблів в космос за допомогою катапульти. Тобто росіяни вже такі технології там активно освоюють, наскільки ми знаємо. Немає такої лінії, яка називається ЗАЕС Крим там чи ЗАЕС Джанкої. Тобто вони не зв'язані, Крим з Запорізькою атомною електростанцією не зв'язані безпосередньо мережевою інфраструктурою. Видати щось в Крим з Запорізької атомної електростанції і до синхронізації було технічно неможливо, я підкреслюю, технічно неможливо. І зараз після нашої синхронізації це тим більше технічно неможливо. Якщо якісь талановиті, значить, кулібіни в Росії про це думають, мені про це невідомо, до речі, але якщо такі плани є, то вони абсолютно не здійснені. Радіаційний фон в місті та області залишається стабільним. В Енергодарі на базі гімназій 1 та 7 триває роздача безкоштовних обідів для громадян з 12:30 до 15:00. Про енергетичну незалежність від Росії та Білорусі Україна мріяла вже давно. Наші мережі ще за часів Радянського Союзу були інтегровані в тодішні системи енергопостачання. Коли нам не вистачало енергії, ми брали їх у сусідів. Але після вторгнення РФ у 2014 році кволо, але почався процес підготовки до від'єднання від загальних з агресором мереж. Від'єднання української енергосистеми, як і будь-якої іншої, в російській національній стратегії безпеки є такий спеціальний пункт, що від'єднання, десинхронізація мереж країн-сусідів є загрозою національної безпеки Росії. Росія, безумовно, негативно налаштована до цього процесу. 23 лютого о 23 годині Україна повністю від'єднала свої електромережі і перейшла на повне внутрішнє споживання. За 4 години розпочалась війна. Втім, це був плановий процес, і наші енергетики планували роботу в автономному режимі лише 4 дні. Другий етап іспитів був запланований на червень, а процедура приєднання до європейських мереж була на меті у 23-му році. Зухвала агресія змінила стратегію. Єврокомісія та об'єднання європейських електромереж розпочали процес екстреного приєднання України до єдиної енергомережі Євросоюзу одразу після нападу. Системи України та Молдови повністю синхронізовано з Європою НТС ОЄ. Відповідне рішення ухвалено об'єднанням системних операторів 11 березня. Фізичні операції з'єднання енергосистем проведено 16 березня. Ми вже довели, що можемо робити історичні речі. Це не тільки наш спротив, не лише оборона. Навіть у такий час найбільшого випробування для України ми змогли приєднатися до європейської енергомережі. Тепер Україна може користуватись перетоками електрики з Євросоюзу. Ми йшли до цього десятки років. Нарешті це відбулось. Я вдячний усім енергетикам нашої країни, усім, хто працював на цей результат.
До 22-го року в нас вже була приєднана частина енергомереж до Європи. Це три області – Закарпатська, Львівська та Івано-Франківська. Через них ми продавали до Європи надлишки електроенергії. За нестачею могли й купувати. Умови приєднання до європейських операторів мали кілька пунктів. Це модернізація диспетчерських систем, створення нових ліній електропередач і нових каналів зв'язку. Але війна затребувала негайних рішень. Условия переходу таких вещей обуславливаются тремя факторами. Первое – это правовая часть, вторая – законодательная, ну и третья, самая основная, наверное, техническая, технологическая. Забегая вперед, скажу, что, к сожалению, Украина в законодательной части не выполнила ничего, чтобы выполнить требования и условия европейских энергетических директив и, самое главное, трех пакетов Европейской энергетической хартии. То есть, в действительности, что произошло? В условиях войны и агрессии Российской Федерации европейцы пошли нам навстречу, и заслуга в этом нашего президента Владимира Александровича Зеленского и, конечно, наших же вооруженных сил Украины. В каком плане сделали уступки? Уступки перешагнули бюрократическую часть бумажную и подписали о воссоединении наших двух энергетических систем. Законодательно работа Верховной Рады и Кабинету министров еще предстоит в этом направлении, и я думаю, она будет выполнена. Очень надеюсь на это. Что касаемо техническо-технологической части, тут более сложные процессы, долгие. Простыми словами скажу, что перейти просто так на условия технические Европейского Союза, энергетической сети, это понадобится как минимум 5-7 лет. Для сравнения утрированно скажу, это как бы когда во Львовской области приезжает поезд, который идет в направлении Европейского Союза, вы знаете, что переходит на другие по другой ширине колею. Занимает это порядка где-то 2 часов. Приблизительно это утрировано. То же самое необходимо сделать и нам в процессе нашей жизни и после, я надеюсь, быстрой победы над Российской Федерацией. Втім, консорціум операторів ЄНТСОЄ провів дослідження статичної та динамічної стійкості енергосистем України та Молдови при роботі з мережею континентальної Європи, створивши математичну модель. Результати дослідження довели технічну можливість синхронізації. Відтепер процес розпочався. Саме головне, будь-яка країна Європейського Союзу, какая бы она ни была, но условия перехода и механизм каждая страна Европейского Союза разрабатывает самостоятельно, исходя из своих экономических, географических, геополитических условий. У каждой страны свои условия. Кто-то вырабатывает, генерирует электроэнергию, кто-то нет. У кого-то есть природный газ, у кого-то нет. Кто-то вообще все энергоресурсы закупает на хабах и энергетических биржах и рынках. Поэтому у каждой условия свои, повторюсь, и механизм перехода обязательно должен быть. Вот в этом плане стоит работать и как бы кабинету министров, тем более, что такой механизм создан, но все эти годы он прикрывается и в первую очередь Российской Федерации тормозился. Приєднання до європейської генерації ніяк не вплине на ціни для споживачів. Вони регулюються нашою державою. А от безпека у галузі енергетики буде стійкою. Правоохоронці звертаються до запоріжців. В умовах воєнного стану запорізькі поліцейські цілодобово перевіряють транспортні засоби з метою виявлення диверсантів та осіб, які чинять протиправні дії, дестабілізуючи обстановку в області. Під особливим контролем правоохоронців автомобілі, що перебувають у розшуку чи підпадають під орієнтування про можливе вчинення злочину. Перевірці піддаються автівки встановленим склом, що не дозволяє бачити пасажирів в салоні. Зупиняють також цивільні автомобілі, в тому числі без розпізнавальних знаків, у салоні яких є люди у форменому одязі та перевіряють їхні документи. Огляду підлягають вантажні та інші транспортні засоби, що можуть привернути увагу правоохоронців. Окрім перевірки документів водіїв, співробітники поліції можуть проводити огляд салону автомобіля, особистих речей та вантажу. Поліція закликає автовласників з розумінням ставитися до вимушених дій у період воєнного стану, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху та виконувати законні вимоги. Якщо бачите підозрілі автомобілі та людей, телефонуйте 102. Поліцейські Запорізької області продовжують нести службу в посиленому режимі. Ми поруч та 24 години на добу піклуємось про вашу безпеку. Увага! Прослухайте важливе повідомлення.
Відтепер лікарняні допомогу по вагітності та пологах, а також на поховання у період воєнного стану, громадяни можуть отримати, навіть якщо роботодавець не опрацював документи. Для цього необхідно звернутися до будь-якого відкритого відділення Фонду соціального страхування України. При собі потрібно мати копії паспорта або іншого документу, що посвідчує особу, довідку про присвоєння індивідуального податкового номера та інші документи, передбачені у порядках надання відповідних видів матеріального забезпечення. Важливо, для призначення виплати застраховані особи повинні мати паперовий листок непрацездатності або є лікарняний. Зі словами підтримки до запоріжців звернувся головний диригент Академічного симфонічного оркестру обласної філармонії, народний артист України В'ячеслав Редя. Ви мужні, стійкі, сильні. Ви захищаєте нашу велику державу, наш народ і наші землі, нашу культуру та традиції. Ми разом із вами віримо у нашу перемогу. Мабуть, з часів Другої світової людство не здало такої трагедії, яку принесла сьогодні на нашу землю держава-агресор Росія. Тисячі людей за ці тижні втратили рідних і свої домівки. Безліч дітей залишилися без батьків. Люди похилого віку вмирають без своєчасної допомоги. А мирні, красиві українські міста ми пам'ятаємо лише за світлинами. Але Україна – це батьківщина щирих, вільних духом людей. Сьогодні всі українці, як ніколи, об'єднались і націлені на перемогу, на повну відбудову втраченого. Ми забули про свої дрібні суперечки. Сьогодні всі ми серцем відчуваємо кожне слово нашого національного гімну. Зараз кожен українець намагається приносити користь своєму народу. Багато хто з цивільних, ризикуючи життям, допомагає іншим та підтримує пульс нашої держави у той час, як наші хоробрі воїни боронять наші землі та наших людей. Вже вкотре Запоріжжя відвідав український співак, лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук. Цього разу він побував у реанімаційному відділенні дитячої лікарні, де, зокрема, рятують життя найменших біженців із Маріуполя. Наші врачі доблесно борються в буквальному смислі за життя діток, які були ранені російськими ракетами, російськими осколками російської армії, просто за те, що вони живут в независимой стране. У некоторых из них нет рук, ног. У некоторых потеряли всех родителей. Прямо сейчас им пытаются спасти жизнь. Музикант також долучився до підтримки Запорізького краю та записав відеозвернення до усіх громадян, захисників та захисниць. Всім привіт. Як тут кажуть, у нас ми з України. Я щиро бажаю всій команді, яка зараз в Запоріжжі тримає оборону, успіхів. І вся Україна переживає, думає про вас. І, ну, судячи по всьому, я думаю, що насправді все буде добре. Просто треба трошки потерпіти. Так що дякую всім за підтримку. І підтримуйте Запоріжжя, як і всю Україну. Дякую. Зберігайте спокій і залишайтеся за можливості вдома. Паніка – найбільший ворог. Тримаймося. Стежте за ефіром на нашому телеканалі і повідомленнями у телеграм-каналі і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм.